вечір прем'єр з Катериною Осадчою 29 та 30 березня. Міло, 10 років. Одразу після твоєї участі у проєкті «Шанс» ти була підопічною Володимира Бебешка. Зараз ви розійшлися. Що трапилося? Одного разу була фраза сказана: «Ти знаєш, мені легше похоронити ім'я Міла Нітічу, ніж віддати його тобі». Це була остання фраза, яка була останньою краплею для мене особисто. Хоча за 10 років у нас з Володимиром Бебешко не було жодного контракту підписаного між продюсером і артистом. Тобто я не бачила жодного документу, який би засвідчував про те, що ім'я чи пісні на лежить йому. Тому я почала шукати виходи із ситуації, звернулася до своїх друзів-юристів, які порадили подивитися, заглянути у український реєстр торгових марок, де виявилося, що української торгової марки Міла Нітіч просто не існувало. Тому я її зареєструвала власне за собою, я змінила за цей період часу паспортні дані усі, і тепер вже офіційно я Нітіч Міла Сергіївна. І зараз це, можливо, виглядає так, як ніби я така віроломна тварюка, яка зробила це все за спиною Володимира Бебешка. Але я була поставлена, власне, у ті умови, при яких я повинна була вести себе так, як я себе повела. Чи були конкретні фінансові претензії? Тобто я недостатньо заробляю, ви в мене берете великий відсоток з кожного виступу, чи це мало місце? За 10 років життя і співпраці з Володимиром Володимировичем в мене не з'явилося 3 машини, в мене не з'явилося навіть своєї власної квартири у Києві. Хоча в мене з'явилася квартира у Хмельницькому колись дуже давно, яку він мені допоміг на той час придбати, з мого ж виграшу, з нової хвилі. Тому я тобі скажу, що в нас були суперечки, я не раз намагалася завести цю розмову і попросити, щоб мій відсоток став трохи більшим, зовсім не набагато. Що завжди зустрічалося достатньо агресивно, він мене ніколи не обкрадав, але він завжди нагло і дуже впевнено забирав те, що він вважав за потрібне. І довгий час я дійсно з цим мирилась, і мене це влаштовувало, тому що я приїхала провінційною дівчинкою, і в якийсь момент дійсно Володимир Володимирович мені допоміг, і я йому за це дуже була вдячна. Але коли ти розумієш, що твій час йде, але при цьому тебе тримають на короткому повідку, ти просто стомлюєшся бути ламовою лошадкою.